Вміння бути красивою – це ціле мистецтво, яке жінки намагаються пізнати протягом всього життя. Хтось вважає, що краса – це гори косметики, модний одяг та туфлі на високих підборах. Для когось краса – це вміння поводитись в різних ситуаціях. Думок є багато, та якими б вони не були, я переконана, що кожна жінка мріє почувати себе привабливою та особливою, тим паче в день такого свята, як День всіх закоханих. З вами програма «Шоурум» і я її ведуча. Сьогодні ми поговоримо про б'юті-образ в День Святого Валентина. Але розпочнемо з блоку новин світу фешн, а також подивимось сюжет про модну подію нашого міста. Що їсти, аби у 63 роки виглядати на 23? Модель, що у поважному віці днями знову відзнялася для журналу Sports Illustrated у купальнику, поділилася секретами гарного вигляду. Вона відмовилася від дієт, починає ранок із теплої води з соком цілого лимона, її сніданок дуже ситний, вона вегетаріанка, любить перекуски та барвисту їжу та не відмовляє собі у солодкому. Смужечка чорного шоколаду те, чим Брінклі підсолоджує кожен свій день. Популярна співачка Ріана знялася на борту літака для фотосесії. Над цим образом поп-діви працював фотограф Маріанно Віванко, який взяв за основу образ жінки-авіатора Амелії Ерхарт. Вона у свій час здійснила майже нереальний політ, подолала весь Атлантичний океан. Пізніше за це вона отримала нагороду «Хрест льотних заслуг». Сама співачка зазначила, що цей проект допоможе показати чоловікам, які не сприймають жінок як особистість, що представниці прекрасної половини людства можуть бути достатньо розумними та мати сталеві нерви і при цьому всьому виглядати на відмінно. А минулої середи, 8 лютого, у Нью-Йорку відбулася урочиста благодійна гала-вечеря фонду «Амфар», в ході якої проводиться збір коштів на боротьбу зі СНІДом. Так, світський вечір відвідували британська співачка Еллі Голдінг, легендарна супермодель Наомі Кембл, німецька актриса Діана Крюгер, бразильські моделі Алесандра Амброзіо і Андріана Ліма, німецька топ-модель Хайді Клум і багато інших. Особливими зірковими гостями вечора, яких відзначили за багаторічну співпрацю з «Амфар», в цьому році стали голівудська актриса Скарлетт Йоханссон і італійський модельєр Донателло Версаче. В честь Версаче в цей вечір запрошені знаменитості з'являлися у вбраннях від будинку моди Версаче. День всіх закоханих – три варіанти святкового макіяжу. Найсексуальнішим макіяжем є соковиті червоні губи. Це позачасова класика, яка ніколи не виходить з моди. Завжди виглядає красиво та жіночно. У такому макіяжі зробіть акцент лише на губи. Макіяж з кокетливими ніжними відтінками додасть образу романтичності та легкості. Надайте перевагу ніжно-рожевим або теплим коричневим тонам. Важливо не перестаратися. Відмінним вибором для романтичного побачення є також природний макіяж. Це безпрограшний варіант, аби сподобатися чоловіку. Головним акцентом має стати здорова сяюча шкіра. Відкручені вії, ніжні губи та злегка рум'янцю на вилицях – ідеальне доповнення до ніжного образу. Повторяємо звуки, але вони будуть дуже складні. Ужгород багатий на цікаві музичні проекти. Один із них – «Вічно молоді», який цього року святкує 5-ту річницю. Тож музику 90-х сьогодні будемо слухати і ми. Чувай, чисто парік получу у вас. Палтішко. Я виграла. Люблю цю вечірку, адже я показую, що я завжди молода в душі. Як залишатися вічним молодим? Внутрішньо бути разом з собою, з головою і зовнішністю. Бути завжди активним, бути завжди в курсі всіх діл і... Що питаю?
Любіть хороших красивих дівчинок. Любити жінку. І щоб жінка любила. Гуляти, розважатися і просто бути молодим. Я думаю, головне серцем не старіти і радуватися житті. Треба танцювати, треба зажигати, треба випивати. Займатися спортом і бухати. Треба слухати маму з татом. Жити, любити, слухати музику. І що треба пити, аби бути вічно молодим? Все, я п'ю пиво. Треба пити іван-чай. Мені не можна пити 3 місяці. Ще поки не дуже. Я тільки збираюсь. Головне дурниць не наробити. Кажуть, вічно молодий, вічно п'яний. Неправда, правда. Я зараз п'яний, значить я хто? Вічно молодий. Вічно молоді – це любов, просто, файно. One love forever. Так. Як бути вічно молодим? Вічно п'яним. Не дай Бог, ми культурні люди, ми за спорт. Здесь все за спорт, если честно, посмотрите, все спортсмены. Никто не пьет. Никто не пьет. Кто и коли вперше став молодим, вічно? Вперше це було 5 років тому, причому рівно 5 років тому, 4 лютого. Хлопці витратили більше місяця на відбір саме тих треків, кожен з яких був, ну от наша аудиторія, маю на увазі цей вік, приблизно 25 до 30 років, буде так зачіпляти, що аж прям до слід, і щоб мороз шкірою. І звідки я, бляха, знаю ці слова? От воно і є. Тут, ну, байдуже, чи ти зараз був до цього там директором якоїсь фірми, тут ти все одно вічно молодий, ти приходиш сюди і наче абстрагуєшся, граючи в класики, денді, слухаючи ту музику, яка колись була для тебе такою важливою. Ну, я маю на увазі ностальгія, одним словом. Чому ця ігрушка така? Сам не знаю, перший раз бачу. А всі можна погратися? Та думаю, всі. А мене не вчите? Я не вмію. В стародавньому Єгипті ідеалом краси була граціозна, ніби кішка, струнка жінка. В Древній Греції красуні відбілювали собі обличчя, збривали брови і малювали замість них тоненькі смужечки. А краса Древньої Греції могла обчислюватись в цифрах. Саме з тих часів для нас відомі параметри 90-60-90. Ну а сьогодні хотілося б поговорити про сучасні параметри та тренди краси. Для цього я запросила в свою студію стиліста, персонального шоу, та візажиста Яну Мурзаєву. Добрий вечір, Яна. Радо, що ти завітала сьогодні до нас. Скажіть, будь ласка, що таке взагалі стиль і як вибрати свій? Добрий вечір. Спасибо, що ви мене пригласили. Мені дуже приємно побувати у вас. Что такое стиль? Стиль – это не только стиль одежды. Для меня, и как для любого шопера и стилиста, очень важно в человеке выделить не только его одежду, но в первую очередь его жизнедеятельность, то, чем он занимается, как он живет. И, естественно, оттуда уже как совокупность вырисовывается его персональный стиль. Зрозуміло. А як взагалі виховати гарний смак? Это очень хороший вопрос, и его, конечно, можно воспитать и развить хороший вкус. В первую очередь нужно уметь прислушиваться к себе, быть достаточно интересующейся девушкой или парнем, или женщиной, много читать, много хотеть знать и стараться вот во всем, что ты делаешь, делать это красиво и с душой. Вот если ты это будешь делать вот так, то в любом случае у тебя уже будет свой личный стиль. И когда ты будешь читать и получать определенные ответы на свои вопросы, и тогда ты будешь грамотно его подчеркивать. Ну, а от на вашу думку, що може порушити цей стиль? І взагалі, що таке несмак? Я думаю, что разрушить стиль может незнание
определенных канонов. И, естественно, если ты не знаешь и неправильно сочетаешь, не слышишь себя, а движешься какими-то другими, руководствуешься другими какими-то мотивациями или картинками, или желаниями, то, естественно, ты разрушаешь себя и свой внешний вид. А от до вас багато звертається за порадами, за консультаціями, за вашими взагалі послугами? Чи багато в нас таких людей, які прагнуть виглядати гарно, стильно і знайти все ж таки себе в своєму образі? І що ви їм радите, перш за все? Ви знаєте, я стикнулася з таким моментом, що люди, вони хочуть щось змінити, але вони ще не готові. Угу. Очень багато такого і дуже часто. Коли я починаю предлагати, у них спочатку загораються очі, а потім, коли це потрібно працювати над собою, в першу чергу. Коли ми починаємо глибше заходити в якісь определені їх тонкості і питання, вони починають бояться и отдаляются. Поэтому нужно время для того, чтобы их узнать, понять, раскрепостить и уже раскрыть. Поэтому интересующихся очень много. Все женщины хотят быть красивее, но не все готовы. Тобто це, мабуть, навіть на якомусь такому психологічному рівні. І я так вважаю, що ви повинні бути ще й психологом, так? Тому що, щоб зрозуміти, чого і внутрішня, на що внутрішня готова жінка. Так, да, і понять, і почувствувати. Потому что если не почувствуешь, то можно сделать ошибку, которая будет стоить этой женщине внутренних переживаний, и она этого не хочет. Она хочет быть красивой сразу. А от зараз у нас наближається таке чудове свято, як День всіх закоханих. І, звичайно, кожна дівчина, жінка мріє бути особливою і привабливою в цей день. Що би ви порадили, який образ для себе варто обрати? Ну, я думаю, что в первую очередь, да, День влюблённых – это тот день, который мы хотим выделить из всех наших рутинных, обычных дней. Хотим говорить о любви, хотим слышать слова любви от своих мужчин и хотим слышать комплименты. Поэтому, конечно, это должен быть более женственный стиль. Не обязательно всем одеть платья с рюшами и красного цвета, но это что-то должно быть очень женственное, красивое. Я думаю, что каждая женщина уже знает себя, знает своего мужчину, если это долго встречающаяся пара, у которой отношения. Или если она еще не знает, она знает себя, она знает, как она может выглядеть лучше. Поэтому, конечно, хочется, чтобы девушки постарались, одели более романтичные вещи, либо наоборот какие-то более женщины такие вамп, если им это ближе, и покоряли своих мужчин в очередной раз. Но я хочу обратиться также и к мужчинам, потому что это не только женский день, это все-таки день любви, поэтому мужчины, будьте к своим женщинам более внимательными и тоже приложите к этому усилия, к своему внешнему виду. Я дякую за поради. І от наша одна журналістка, так, моя колега, вона вирішила дізнатися, де можна знайти сукню, чи можна її пошити, як взагалі варто підбирати для себе одяг. Тому я пропоную переглянути такий невеличкий сюжет, де ми побачимо, як відбувалися ці пошуки. Одвічна проблема дівчат – нічого одягнути. А коли наближається свято та ще й День Святого Валентина – це взагалі катастрофа. Найбільш економний варіант поповнити гардероб новою сукнею – замовити через інтернет. Порадують і ціни, і асортимент, та й мінусів буде чимало. Наприклад, плата за доставку, очікування, неспівпадіння розмірів. А щоб сукня була ідеальною і пасувала саме вам, без пошиву за індивідуальним замовленням не обійтися. В ательє втілять або вашу ідею, або ж запропонують власний дизайн. Можна зробити якісь цікаві шорти, можна штани, можна піджак, будь-що. Якщо це сукня, там, не знаю, вартістю $20,000, то вписатися в таку суму гривень важко. Те, хто може прийти з фото, показати, розказати, а через 10 хвилин сказати, а ні, тут не такий рукав, тут не таку спинку, тут не це. В принципі, фото – це одне, а коли ти вже бачиш якусь тканину, ти з нею можеш придумати щось інше. Якщо ж купувати вбрання у вас немає бажання чи можливості, то його можна взяти в оренду. Професіонали підберуть вам сукню відповідно до типу фігури і порадять, що ж нині в тренді. День закоханих – це має бути щось таке.
таке, червоні сукні. Зараз, наприклад, оксамит актуальний, він теж дуже розкішно виглядає на жінках. Гарно підкреслює фігуру, також скрасить будь-яку жінку. Актуальні є на шнурівках сукні, якщо ви тут спереду цієї шнуровочки, то це дуже сексуально, елегантно. Все залежить в першу чергу від побажання, від тематики свята. А ще стилісти в один голос радять не забути про легкий макіяж та зачіску. І обов'язково завершити образ підходящими аксесуарами. Ну, як ми побачили, є багато варіантів. Можна зараз і взяти в оренду, і пошити індивідуально під замовлення, і придбати через інтернет. Тобто багато опцій у нас є, як знайти для себе той чарівний образ на будь-яке свято. Але, так як було зазначено в нашому сюжеті, я вважаю, що все ж таки потрібно, ну, я думаю, ви зі мною погодитеся, довершити свій образ зачіскою, макіяжем. Так? Обязательно. Тому я знаю, що ви також візажист, і зараз мені би хотілося запросити нашу студію візажиста і стиліста-перукаря Альону. Доброго вечора, Альона. Дякую, що ви до нас приєдналися. Трішечки, от ви, мабуть, бачили також сюжет, так? Про сукні. Ми тут вже поспілкувалися про стиль, про смак і так далі. І трішечки хотілося б також от уточнити з точки зору от перукарського мистецтва. Як правильно підібрати зачіску або ж стрижку до форми обличчя, до того образу, до сукні, в якій будете проводити свято? Ну, правильно підобраний образ, правильно підобрана зачіска, вона підкреслює цей образ. І, а вже ж треба підбирати, ісходя із форми обличчя і форми голови. Це дуже важливо. Також треба враховувати колір волосся. Як темне волосся, воно, наприклад, звужує обличчя. Світле волосся, воно робить його широким. Можна взагалі зробити більш круглим, більш ширшим. Зачіски, ну, різноманітні, але це все підбирається правильно, підбирається під форму обличчя, щоб скоригувати недоліки і, ну, от підкреслити якісь гарні риси обличчя, так. Тобто, наскільки я розумію, в принципі, якщо дівчина прагне виглядати бездоганно в будь-яке свято, будь-то день закоханих чи романтичне побачення, то варто все ж таки звернутися до фахівців і, так, в принципі, ви вже їй підскажете і порадите. А які взагалі бувають такі, можливо, помилки от у макіяжі і в підборі одягу, в підборі зачіски? Які такі основні, можливо, табу є? Є табу, от в макіяжі неправильно підобраний макіяж. Як можна за допомогою макіяжа добитися гарного ефекту, так можна і зовсім протилежний ефект, ну, добитись протилежного ефекту. Жінки роблять такі помилки, як неправильний підбір тональної основи, дуже багато її на обличчі. Дуже багато пудри на обличчі, рум'ян, дуже сильно вищіпані брови. Це такі нюанси, але вони роблять макіяж, якби, невигадно він виглядає, так? Так. І от як здається, що людина носить маску на обличчі, макіяж має підкреслити всі гарні риси обличчя і приховати всі недоліки. А от в одязі, що б ви сказали, Яна? І то ж саме з одеждой. Є определені параметри, які улучшають фігуру і внешній вид, які роблять лицо більш здоровим, більш красивим, більш свіжим. Це ті цвіта, які грамотно підобрані і які, звісно, підходять під цвітотип індивідуального чоловіка. І то ж саме з форматом або з фасоном плаття або костюма, якщо він неправильно
подобран, он тогда открывает лишнее, подчеркивает не те некрасивые вещи фигуры или же вообще меняет параметры фигуры. Для того, чтобы делать, допустим, подчеркнуть талию, нужно одеть определенные вещи, определенные аксессуары. То же самое для того, чтобы скрыть лишнее возле талии, нужно одеть совсем другие вещи. Те, кто этого не знают, к сожалению, допускают эти ошибки и выглядят менее выигрышно, чем те, кто это знает. Ну, тобто багато є нюансів, і от я вже у Яни запитувала, тепер хочу запитатися у вас. Які б ваші були поради, рекомендації стосовно того, який образ варто підібрати на День Святого Валентина? От. Ну, для кожної жінки це вже ж різний образ, і яка жінка також характером, і кожна жінка от підбирає вже для себе, але для мене це ніжний, жіночий, такий воздушний образ. Молодим дівчатам дуже гарно підійдуть коси, різноманітне плетіння. Навіть зараз в тренді 2017 року це великі об'єми, це ультраоб'єми, і кожна, ну от по душі собі дівчина вже вибирає. А от зараз я би вас хотіла попросити трішечки проекспериментувати, і от в нашій студії зовсім коротенько кілька рекомендацій, кілька, можливо, практичних таких лайфхаків, так, як зібрати на романтичне побачення дівчину, так, і для цього я би хотіла запросити в студію нашу чарівну модель і, до речі, володарку титулу Міс Мукачева 2017 Діану. Добрий вечір, Діано. Добрий вечір. Привіт, рада тебе бачити. Тож, що би ви порадили? Я знаю, що Діаночка з собою взяла кілька варіантів суконь. Так, давайте, можливо, ми переглянемо, що ти взяла з собою. І ми вже з цього оберемо правильний варіант і постараємося за дуже швиденький термін підібрати якусь гарну зачіску до цього образу. Та-да. Давайте я, навірно, буду. Так, можливо, да. Ти ставай сюди. Ми міряти не будемо, ми просто подивимося. Я взяла з собою таку сукню. Угу. Велюр, кстати, очень в тренді сейчас. І взяла до неї біжеві лодочки і аксесуари. А які? Зараз показую. Ось лодочки. Угу. Я взяла з собою. Скільки я знаю зараз в тренді? Чокер. Чокери. Такі в тон підібрані. І сережки. У нас уже полный комплект, да, фактично. Полный комплект есть. Ну, я бы еще, ну, для того, чтобы показать, как работает стилист, да, я бы сюда добавила, красиво, идеально подобран, да, но так как я стилист, я могу больше и должна больше показать. Я бы еще предложила одеть гольфы или носочки, нежные, перламутровые, может быть, со стразиками. Вот так вот. Да, да, было бы очень интересно, стильно, необычно, и ты бы точно выделялась среди всех. Что-то такое цікавое дополнение. Да. Також взяла класичную червону сукню. Червона сукня. Дуже гарно. До Дня Валентина, думаю. І всі силуети, так. І всі силуети в нас різні, да. Так? Фасони і силуети. Хорошо, прекрасно. Чорні лодочки. Також приготувала ще одну сукню. Це... Ага. Сяючи, на так. Довгий рукав і з голою спинкою. Він такий дуже вечірній, виходить. Так. Вечірні лодочки, але я до цього ніякі аксесуари не компоную, скільки так багато. Сюди можна крупні уші. Такі от такі от крупні серьги, кольцо. І, ну і далі вже з макіяжем.
Могу я прокоментувати, може... Так, взагалі, що би ви от в першу чергу порадили, на чому ж зупинитися? Який варіант? Найкраще на вашу думку? Мені лично подобаються всі три. Всі три варіанти? Всі три ідеальні, всі три різні, всі три красиві, яркі. Тут я би вже далі відталкувалася від лично Діаниного настроєння, в якому вона себе чувствує краще, удобніше і їй подобається. І далі вже я би дорабатувала. І красна я би доработала. По бежевому я сказала, що я би зробила. Ну і по чорному додавила би серьги. А тепер, Діаночка, я тебе прошу присідати до нас у студію, а ви, Альона, буквально за кілька хвилин коротесенький такий... створити. Так, сюди, мабуть, трошечки ближче, так, на краєчок. Так? Так, да, так. Да. А Альонка нас покаже, що ж можна зробити швиденько. Легко і навіть в домашніх умовах. Так. По макіяжу, так, така Альона буде діяти. Можна так. Можу зробити теж таких коментарів. Для першого плаття, так як воно все пастельно-бежеве, для того, щоб підчеркнути і додати ярких п'ятен, я би зробила яркі губи однозначно. Угу. Може бути не ярко-красні, а якісь сливові, бордові. Ну, от настроєння і от смілості Діани. Угу. Я б зробила, може бути, навіть і чорне. Ну, тобто, якщо б їй хотілося б виглядати екстравагантно. Якщо б хотілося йти в більш романтичну, класичну сторону, тоді це були б, допустим, фіолетове амбре, розташоване красиво розове, це було б м'яко, з красивим акцентом, стильно і інтересно. Вот. Для красного платья можно было бы тоже накрасить красивые вот такие атласные красные губы. Угу. Или наоборот сделать нюдовые губы и сделать акцент на красивых растушеванных дымчатых глазах. Вот. Очень красивое черное, оно мерцает, переливается. Можно было бы сделать смоки айс с легкими глиттерами, угу, вот такими переливающимися. И слегка такими припудренными губами. Чудово. А от що стосується кольорової гами, що найбільш виграшно і взагалі як правильно підбирати? Адже існує багато різних кольорових типів, так? Да. Холодні, теплі і так далі. Такі основні рекомендації також як? А, ви знаєте, я не можу конкретно дати рекомендації, тому що потрібно, звісно, дивитися непосредственно на кожного чоловіка. Єдине, що якщо ви хочете в домашніх условиях і у вас немає можливості піти, а вам потрібно зараз, очень быстрый такой лайфхак – определить хотя бы теплый ты или холодный тип, взять с собой фольгу золотую и серебряную и приложить при дневном свете к лицу. Если с серебряной ваше лицо выглядит свежо, без всяких, не синеет, не сереет, то есть если оно хорошо смотрится, значит вы холодный тип. Если нет, значит вы прикладываете золотую фольгу и, естественно, вы видите результат, что ваше лицо более выигрышно и здорово смотрится с золотой фольгой. И тогда понятно, что вы более теплый цветотип. Дальше, кроме теплого и холодного, кроме температуры, существует еще контрастный, яркий или натуральный. То есть это все очень глубоко, очень... Это потребно вивчати. Да, так. Очень скрупулезно, и когда ты все это собираешь в кучу, то, конечно, ты получаешь идеальную картинку внешності чоловіка. Зрозуміло. Я вам гарно дякую за поради. І поки ми збираємо Діану, то я пропоную нашим глядачам переглянути сюжет від Лєни Смереки, а далі ми подивимося, що ж у нас вийшло. Привіт-привіт! У День Святого Валентина прекрасною маєте бути не тільки ви, а й настрій у вашому домі. Ніщо не формує романтичну атмосферу краще за мерехтіння полум'я, тому сьогодні ми будемо вчитися виготовляти абажур для свічки. Для виготовлення абажуру нам знадобиться декоративна нитка, стрічка, два паперових стаканчики, повітряна кулька, шматок цупкої нитки та ножиці. Надуваємо кульку до бажаної величини абажуру і міцно-міцно зав'язуємо. Беремо паперовий стаканчик і проколюємо в дні невеличку дірку. В неї продіваємо нитку, а сам стаканчик заповнюємо клеєм ПВА. З допомогою даної конструкції обмотуємо кульку ниткою до бажаного вами вигляду. Додатково промазуємо вже готову кульку кількома шарами клею.
за можливості обробіть її лаком для волосся. Це надасть поверхні красивого фінішу. Залиште все це просохнути на 24 години, після чого необхідно буде луснути кульку, зрізати верх та декорувати абажур на ваш смак. Вдень така деталь додасть інтер'єру родзинки, а надвечір заповнить кімнату романтикою. Втім, варто зауважити, що не завжди абажур виходить виготовити із першого разу. Як це не банально, але велику роль відіграє якість клею та ваше терпіння. Головне, не бійтесь експериментувати, і у вас обов'язково все вийде. Тож ми підібрали дуже ніжний, чуттєвий та водночас пристрасний образ для нашої чарівної моделі. А я дякую нашим гостям Альоні та Яні за дуже цікаві рекомендації та гарну розмову. Мені було приємно з вами поспілкуватися сьогодні в студії. Гарного вам святкування Дня всіх закоханих. Вітаю з наступаючим святом також наших глядачів. Дякую за те, що були разом з нами. До наступної зустрічі!